Доброго ранку, дорогі глядачі. Христос посеред нас. И есть и будет. Добрый день. С праздником, дорогие братья и сестры. С вами сегодня епископ Ирпенский Климент и Владимир Тележенко, кандидат богословия и директор паломнического центра Украинской Православной Церкви. Завдяки прямій трансляції телеканалу «Інтер» ми з вами зможемо бути учасниками урочистого святкового богослужіння у Києво-Печерській лаврі з нагоди тисячоліття успіння святого рівноапостольного князя Володимира. Богослужіння завершається під відкритим небом на площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври. Немного в настоящий момент погода не благоприятствует происходящему. Но будем надеяться, что в процессе богослужения, как вчера, например, на Владимирской горке также был дождь, но как только молебен начался, дождь прекратился, и даже ненадолго вышло солнце. Будем надеяться, что зонты люди сложат через какое-то время. От зараз ви бачите велику кількість людей. Люди стоять у черзі, вишукувалися до ікон чудотворних, які прибули з усіх кінців України для вклоніння віруючим. Сьогодні у лаврі 8 чудотворних ікон з різних регіонів нашої держави. І ці ікони прибули ще вчора. Вони були виставлені на Володимирській гірці перед пам'ятником святому князю Володимиру для того, щоб віруючі могли підійти до них і помолитися, а потім з цими іконами хресна хода прийшла від Володимирської гірки до Києво-Печерської лаври, і вечір, і всю ніч, і як бачимо і зараз, і зранку, велика кількість людей, це тисячі-тисячі людей, стоять у черзі для того, щоб підійти і помолитися до Пречистої Діви Марії, яка неодноразово в історії нашої держави, в історії людства являла свої милості і чудеса через свої дивовижні образи. Надо сказать, что присутствие чудотворных икон Божией Матери на праздничных богослужениях в честь святых – это древняя традиция еще византийских времен. И очень вероятно, что эту традицию знал и святой равноапостольный князь Владимир, который принял крещение и крестил Русь, и вместе с новой верой принял у себя на родине, на этих землях, где мы сейчас находимся, церковную иерархию из Греции, которая привезла уже существовавшие на тот момент церковные, сформировавшиеся церковные традиции. Так вот, согласно древним традициям, в честь, в дни памяти святых, как знак особой милости и проявления божественного благоволения через чудотворные иконы, присутствие этих икон было зримым знаком того, что мы верим в то, что сама Пресвятая Богородица присутствует и вместе с нами сорадується происходящему празднованню. Ми не просто віримо в це, ми це відчуваємо, тому що вчора під час урочистої хресної ходи, у якій взяли участь за підрахунками понад 30 тисяч вірян з різних регіонів України, всі відчували особливе піднесення, особливу духовну радість, не дивлячись на довгу дорогу і на те, що прочани приїхали із різних місць і довго добиралися до Києва. У всіх було таке радісне відчуття. Сьогодні богослужіння очолить предстоятель Української Православної Церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Разом із блаженнішим владикою Онуфрієм божественну літургію будуть співслужити йому єпископат Української Православної Церкви, це близько 80 єпископів, а також священники, духовенство, миряни, які змогли прибути до Києва для того, щоб разом звершити молитву до Бога, до Пречистої Діви Марії. Сьогодні багато вірян прийшли з самого ранку для того, щоб помолитися перед чудотворними іконами. Це 8 чудотворних ікон, які
які свідчать нам про те, що в історії нашої держави Пречиста Діва Марія не один раз являла свої милості і щедроти. Зокрема, сьогодні в лаврі відомий Почаївський образ Божої Матері. Почаївська ікона відома з давніх давен, ще з 17 століття, і вона не раз являлася заступницею не лише для Почаївської лаври, а для всієї нашої держави. Вони в храм приходять. І зараз, напередодні нашої трансляції, ми подивимося сюжет, у якому ми згадаємо про головне свято, головну подію, пов'язану із життям святого рівноапостольного князя Володимира. В 978 году на Киевский престол восходит князь Владимир. Жестокий правитель в первую очередь берется за религиозную реформу. Впервые на землях Киевской Руси появляется пантеон языческих богов. По мнению князя, это сплотит народ. Владимир живет в разврате. Вот как это описывает Нестор-летописец. Был же Владимир побежден похотью, и были у него жены, а наложниц было у него 300 в Выжгороде, 300 в Белгороде и 200 на Берестове. Он был очень, скажем, жестоким человеком в отношении к врагам. То есть как и предписывать языческому властителю. Вот. И в том числе, вот, когда перед войнами или после заканчивания, по завершении военных походов он приносил жертву богам. Впрочем, такая жизнь не делает счастливым Владимира. Шаги князя еще больше разобщают народ и государство. Владимир Святославич после того, как начал свое правление реставрации язычества, вдруг через несколько лет осознал, что язычество больше не может содействовать ни единению Руси, ни развитию, ни полноценному общению Руси с христианским миром. Владимир все чаще вспоминает свою мудрую бабку, княгиню Ольгу, и ее рассказы о христианстве, религии, которая основана исключительно на любви. Владимир приглашает к себе посланников из разных стран – мусульман, иудеев, римлян. И только греческий философ с учением о Христе Спасителе, который отдал свою жизнь за искупление грехов человечества, по-настоящему заинтересовывает князя. Несколько дней Владимир слушает чтение Библии. Владимир спрашивал этих миссионеров, которые приходили на Русь, «А каков закон ваш?» Вера и закон – синонимы. Вот принятие веры – это и принятие строя жизни, закона. И поэтому чрезвычайно важно, что с принятием православного христианства на Русь пришел византийский закон. Князь решился принять христианство. Для этого он отправился в Херсонес. Святой князь Владимир, очень такой, скажем, язычник, по поведению, по жизни, по крови, по ментальности, вот в мгновение ока через крещение становится подлинным христианским правителем, и он пытается, старается все, с чем связана и бытовая жизнь, и государственная жизнь, поставить ее на основании Евангелия. Но прежде чем изменить государственное устройство, князь меняет веру своего народа. К берегу Почайны сошлось без числа людей, как писал Нестор-летописец. Крещение киевлян, оно происходило довольно мирно. Желание, наверное, было у всех одно. Вот, князь их, любимый князь причем, принимает веру Христову, и они за ним последуют. С тех пор в Киевской Руси меняется абсолютно все – от государственного строя до семейной жизни. Владимир Великий открывает первые школы, строит десятинный храм, основывает монастыри. Всепрощение и милосердие – главные добродетели князя. Он даже хотел упразднить смертную казнь. На то время это был очень такой шаг невиданный не только для на Руси, и вообще для Европы, для
такой цивилизационной страны. Спустя всего несколько десятилетий после крещения на Руси зарождается монашество. Киев – Печерская лавра. То есть совершенно несколько десятилетий проходит, и вот молодой преподобный Антоний ищет уединение. И пещеры находят вот то место, где избегает мира. Это очень важный показатель того, что вот люди очень искренне приняли новую веру. Христианство – религия любви. Религия, в которой не просто люди ходят к Богу, но и Он сам приходит в сердце каждого. Признаем мы это или не признаем, но все, что мы имеем, имеем в виду лучшее, это все связано с выбором князя Владимира. Киевскому правителю удалось сделать то, чего он хотел изначально – сплотить и построить сильное государство. Но Божьим промыслом произошло это не так, как замышлял князь. Хотел он уничтожить веру Христову, а Христос сам пришел и навсегда остался и в сердце Владимира Великого, и в сердце его народа. Зараз перед нами Успенський собор Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. І саме в ньому почалося святкове богослужіння з нагоди тисячоліття Успіння святого рівноапостольного князя Володимира. А також цей день відзначений як День хрещення Київської Русі. Це не лише церковне свято, але це свято, яке з 2010 року відзначається на державному рівні. І тому вся Україна сьогодні вшановує подію, яка назавжди змінила ход історії нашої України. Сьогодні дуже багато людей прийшли до Києво-Печерської лаври. Ось бачимо, вони підходять до чудотворних ікон, які стоять перед собором. Погода трошки внесла корективи, бо служіння мала літургія звершуватися на площі перед Успенським собором. Але оскільки йде дощ, то всі перейшли до храму всередину Успенського собору. І саме там сьогодні зібралося духовенство, єпископат і очолює божественну літургію блаженніший Онуфрій, митрополит Київський і всієї України. Можно сказать, что сам Успенский собор, в котором уже началось праздничное богослужение, является символом и крещения, и христианства на Руси и в Украине. Почему? Потому что наследием и одним из самых важных достижений крещения было создание монастырей, которые в продолжении веков становились очагами и образования, и духовной жизни новопросвещенного народа. И вот Успенский собор пришли и строили, согласно повести временных лет преподобного Нестора Летописца, греческие мастера. То есть, как мы приняли веру из Византии, которая была греческим по языку и по культуре государством, так и первый монастырский собор, храм, построили греческие монастыри, греческие мастера. И, к сожалению, в 1942 году он был разрушен и простоял разрушенным много десятилетий, пока с возрождением православной веры на наших землях возродился и этот дивный, древний, один из первых христианских храмов на Руси. И предлагаем вам посмотреть краткую историю об Успенском соборе, подготовленную нами. Эта история началась 1000 лет назад. На месте Киево-Печерской лавры тогда был дремучий лес. Здесь только начинали обживаться монахи. Самые известные из них – преподобные Антоний и Феодосий. Они и выкопали первые пещеры. Через несколько лет монашеское братье уже насчитывалось больше 100 человек. Все вместе просили они небеса о помощи в строительстве каменного храма. И молитвы их были услышаны. В Киев прибыли неожиданные гости. Сюда прибывает корабль. Братья увидели гостя, спускаются вниз к реке. Оказалось, греки. Сами греки среди встречающих монахов узнают Антония и Феодосия. Это вы нас нанимали. Антоний, я вас вижу первый раз. Ну, рассказывайте по порядку.
Греческие строители прибыли на корабле из Влахерны, пригорода византийского Константинополя, после удивительного события. Каждому из них на рассвете пришел юноша и позвал в церковь. Когда строители в нее зашли, увидели на троне саму Царицу Небесную. И сказала: «Я хочу жить в граде Киеве, и хочу, чтобы вы построили во имя мое святую церковь». Когда греки спросили строителей, а имя церкви как? Уже Матерь сказала: «Мое имя – Царица Небесная, Богородична». В придачу она дала грекам золото и вот эту икону Успения Божьей Матери. Греки немедленно отправились исполнять приказ Богородицы, вот только не знали, где именно нужно возводить храм, и вместе с киевскими монахами обратились к небесам. И когда они вновь возвысили глас молитвы, с неба снишел в огонь, и рвы для постройки, для фундамента сами собой образовались. Построили Успенский собор за 3 года, но основатели лавры, преподобные Антоний и Феодосий, святыню так и не увидели. Но они находятся непрестанно в ней. Потому что преподобный Феодосий сказал: «Если я обрету милость Божию, буду близок Господу, тогда вы не будете ни в чем иметь нужды». Во все времена собор пытались уничтожить. Его грабили монголы. В 18 столетии Успенский собор сильно пострадал от пожара. В 41 году, уже во время немецкой оккупации, Успенский собор был взорван. Новые стены храма возвели только через 6 десятилетий по благословению блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины Владимира. Вот такой он, дом Царицы Небесной, символ великого чуда и неугасаемой веры. Посетить его хоть раз в жизни своим долгом считает каждый православный верующий. И так продолжается вот уже 1000 лет. Дорогі телеглядачі, ми з вами знаходимося у Києво-Печерській лаврі, де відбувається урочисте богослужіння з нагоди тисячоліття Успіння святого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Київської Русі. Зараз перед нами велика кількість людей, які прийшли до лаври для того, щоб помолитися перед чудотворними іконами Божої Матері, які з усіх регіонів України приїхали до лаври. І вчора ці ікони були доставлені на Володимирську гірку для звершення традиційного молебню про мир і злагоду в українській державі. Велика кількість людей, це понад 30 тисяч вірян з усіх куточків України, зібралися на Володимирській гірці, і предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, від імені священників, мирян, проголосив молитву до Бога, до Пречистої Матері, до всіх святих, у яких їм благав Господа послати мир і благословення на українську землю. І ми віримо, що молитва такої великої кількості людей буде обов'язково почута Господом. І ця подія тисячоліття Успіння святого князя Володимира стане особливим благословенням для української землі. 1000 лет назад в этот день почил святой князь, крестивший Русь. Согласно церковной традиции, церковное почитание святых очень часто связывают с днем их Успения. Или иначе, днем их рождения в жизнь вечную, перехода от жизни временной к жизни, которая не будет никогда иметь конца. И вот в этот день почил 1000 лет назад святой князь Владимир. Летописные источники связывают день крещения не с сегодняшним днем, а с августом месяцем. Но церковь посчитала очень важным подчеркнуть связь изменения одного человека с изменением целого государства. Принятое когда-то святым Владимиром решение, которое, безусловно, изменило его самого и стало следствием этого изменения, тем не менее внесло радикальное, неоценимое совершенно изменения в историю нашей
страны, историю нашего народа, историю восточных славян. И поэтому в церковном сознании совершенно естественно стало соединение Дня памяти святого князя Владимира с воспоминанием крещения Руси, состоявшимся также чуть более 1000 лет назад. От зараз розпочинається божественна літургія, і вона розпочинається возгласом священника, який благословляє царство Отця і Сина і Святого Духа. Благословенням Святої Трійці починається святкове богослужіння. Божественна літургія в православній церкві складається із трьох частин. Перша частина передує всім видимим уже подіям, які звершуються у храмі. Вона називається проскомідія, тобто приношення. Під час проскомідії готується все необхідне для звершення таїнства Євхаристії. Після проскомідії розпочинається літургія оглашених, тобто літургія для тих, хто готується до прийняття святого хрещення, до входження у святу православну церкву. Ось ця літургія оглашених, вона об'єднує і тих, хто ще не вступив до святої православної церкви, і тих, хто вже є християнами. А після літургії оглашених, тобто літургії тих, хто готується до прийняття святого хрещення, розпочинається літургія вірних, тобто літургія, в якій приймають участь лише ті, хто є членами Святої Церкви і прийняли святе хрещення. І завдяки князю Володимиру велика кількість людей і вся наша держава прийняла святе хрещення і разом з тим долучилася до благословення Святої Православної Церкви. Ось такі золотоверхі храми зусиллями князя Володимира почали будуватися на всіх теренах нашої держави. І першою справою, яку зробив князь Володимир, він збудував десятинний храм і звелів, щоб цей храм став осередком всіх головних подій, які відбувалися в державі. І сьогодні ми зможемо з вами знову згадати величну подію, пов'язану із хрещенням Київської Русі. І пропонуємо вам подивитися сюжет, який перенесе нас у далекий 988 рік, коли якраз і відбулися важливі події, які змінили хід історії нашої держави. Дев'ятсот 88-го року Володимир Святославович повернувся до Києва з військового походу. Це був не перший похід князя, але цього разу замість військових трофеїв він привіз візантійську принцесу Анну, з якою щойно одружився в Херсонесі. Із молодим подружжям до Києва приїхали грецький митрополит і священники. Нещодавно князь прийняв православну віру, і тепер у його планах було поширити православ'я на батьківщині. Першим кроком у цьому процесі князь бачив хрещення киян. На той час у Києві проживало не більше як 50 тисяч чоловік. Основна частина населення мешкала на Подолі. Так до сьогодні називається нижня частина міста, яка знаходиться біля Дніпра. Колись тут був порт, через який реалізовувалась більшість торгівельних зв'язків Київської Русі. До порту примикали торгівельні квартали, різноманітні майстерні, а також житлові садиби киян. Серед забудов вирізнявся єдиний православний храм, зведений ще 945 року православними греками-торговцями. Сьогодні на його місці стоїть Іллінська церква. Не випадково князь вирішив здійснити масове хрещення там, де проживала більшість населення міста. Але звична думка про хрещення киян у водах Дніпра не зовсім вірна. Київський Поділ наприкінці 10 століття фактично був берегом іншої річки – Почайни.
Сьогодні про цю притоку Дніпра нагадує лише ланцюжок озер Опечінь, який простежується на карті міста. Він відповідає руслу річки, яка остаточно припинила своє існування на початку ХХ століття під час реконструкції набережної. Проте літопис не вдається до таких подробиць. «Того дня вийшов Володимир з попами корсунськими на Дніпро», – писав літописець, – «і зібралося там людей без числа. Стояли вони хто по шию у воді, хто по груди, деякі тримали немовлят. Священники ж творили молитву. Володимир же радів, що пізнав Бога він і люди його». На Київському Подолі, неподалік від річкового вокзалу, височіє пам'ятник, який має подвійне значення. Встановлений він на початку 19 століття за проєктом архітектора Андрія Меленського на честь введення у Києві системи магдебурзького права. Але в багатьох довідниках він згадується як нижній пам'ятник князю Володимиру. Адже саме тут, наприкінці 10 століття, відбулось хрещення киян. Навпроти місця, яке стало величезною купіллю для русичів, на пагорбі височіє головний пам'ятник просвітителю Росії. На його честь сам пагорб називають Володимирською гіркою. Ми з вами бачимо трансляцію із Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. На жаль, через дощ богослужіння перенесли із площі перед Успенським собором в самий собор. Але, звичайно, таку силу вселенну людей не може вмістити ні один храм міста Києва. Вчора понад 30 тисяч вірян з усіх регіонів України були на хресній ході від Володимирської горки до Київської Києво-Печерської лаври. І потім ця хресна хода продовжилася всенощним бдінням. І всю ніч люди, кияни, гості нашого міста прибували до лаври для того, щоб вклонитися чудотворним іконам, які з усіх регіонів України приїхали для благословення нашої української землі. І блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель Української православної церкви, перед цими святинями разом з усіма священниками, єпископами, мирянами попросив Господа і Пречисту Божу Матір про мир і благословення для української землі. Вообще нужно отметить очень важную деталь православного богослужения, в частности божественной литургии, которая сейчас совершается, это то, что она наполнена словом «мир». Это лейтмотив, по сути, богослужения. Оно начинается словом «мир» после прославления Царства Отца и Сына и Святого Духа. Первые слова, которые возглашает диакон, это «миром», то есть в мире друг с другом, в мире душевном Господу помолимся. Также несколько раз во время богослужения диакон повторяет «паки, паки, миром Господу помолимся», то есть снова и снова в мире друг с другом Господу помолимся. И точно так же о мире вспоминает Церковь в самый важный момент богослужения перед освящением святых даров, снова напоминая нам о том, что только в мире сердечном мы можем совершить это великое таинство притворения хлеба и вина в истинные, подлинные тело и кровь Господа Иисуса Христа. И только в мире мы можем друг с другом причаститься этих великих таинств. Хотелось бы вернуться также к чудотворным иконам Божией Матери, точнее, к той иконе, которой, к сожалению, нет на площади перед Успенским собором, и которая никогда больше здесь не будет. Это Киево-Печерская Успенская икона Пресвятой Богородицы, к сожалению, утерянная навсегда. Великая икона, которую принесли зодчие Успенского собора, получившие сами ее, в свою очередь, чудесным образом из рук самой Пресвятой Богородицы. Сюжет этот иконографически изображен на стенах Успенского собора, который мы сейчас видим, на одной из икон, которые украшают фасад собора, как раз есть
изображение, сюжет о том, как зодчие греки вручают икону Успения Пресвятой Богородицы, чудотворную, в руки, передают в руки преподобному Антонию Печерскому. Предлагаем вам обратиться взором мысленным к этой иконе, которая не будет, но которая незримо все-таки, мне кажется, одна из этих восьми присутствующих чудотворных икон со всех регионов Украины. Ее нет, но она посредством всего этого возрожденного монастыря сама есть среди нас Пресвятая Богородица. Успенський собор є головною святинею Української православної церкви, і його відродження стало символом відродження всієї церкви і символом відродження духовності на Україні. Ми з вами бачимо велику кількість людей, які, не дивлячись на дощ, сьогодні стоять на вулиці, моляться і стоять у черзі до чудотворних ікон. Але найголовніше, що вони прийшли для того, щоб взяти участь у Божественній літургії. І Успенський собор сьогодні не може вмістити всіх людей, які прийшли на свято. Сьогодні надзвичайно шановане свято, адже князь Володимир є одним із найулюбленіших святих для наших людей. І дуже багато людей, чоловіків, носять ім'я на честь святого рівноапостольного князя Володимира. Я хочу зауважити, що сьогодні всі Володимири, які живуть у нашій державі, вони є іменинниками. І користуючись нагодою, я хочу привітати і свого колегу Володимира Тележенка, і з ним Ангела, а також і всіх наших телеглядачів, які носять ім'я на честь святого князя Володимира, і з ним їх небесного покровителя. Напоминаем, что мы находимся в Киево-Печерской Успенской лавре. Это сердце православия на Украине. Основана лавра преподобным Антонием Печерским также тысячу лет назад, по сути, и приобрела силу, монашеский дух, процвела при самом преподобном Антонии и при его ученике преподобном Феодосии. О них более подробно предлагаем вам посмотреть сюжет. Мальчик Антипас с ранних лет мечтал о жизни отшельника. Родился он недалеко от Чернигова, где и выкопал себе первую пещеру. Вскоре Антипа отправился в Грецию, на святую гору Афон, в монастырь. Юношу там постригли в монахи и нарекли новым именем – Антоний. И он собирался остаться на святой горе. Но игумену монастыря Бог открывает, что именно от Антония на Руси произойдет монашество. Поэтому он призывает Антония и благословляет идти на Русь в Киев. Антоний в точности исполнил благословение афонского наставника, отправился в Киев. Но суетливая жизнь города была ему не по душе, и монах искал место для уединения за его пределами. Тысячу лет назад эти места считались окраиной столицы. Дремучие леса, в которых любили охотиться киевские князья. Именно здесь и решил поселиться Антоний. Он молился, неделями копал пещеры, ел только хлеб, пил воду. К отшельнику стали наведываться люди. Получали не только наставления в духовной жизни, но и исцеление от неизлечимых болезней. И понимали, великий старец, с ним уже Божия благодать. Однажды к Антонию пришел необычный человек, но он не стал просить исцеления или мудрого совета, как все остальные, а просто захотел остаться в пещере навсегда. Антоний, когда его увидел, он провидел в нем будущего игумена, но все же испытал. «Чадо, посмотри на эту келью, она сырая, тесная, темная, мрачная, ты здесь не сможешь находиться». И тогда Феодосий дает клятву, что этого места я до конца своих дней не оставлю. С тех пор Антоний и Феодосий копали пещеры вместе. К ним присоединялись и другие мужчины, которых впоследствии постригли в монахи. А когда братья насчиталось около 20 человек, Феодосия избрали игуменом, наставником монастыря. Приходили мысли о том, что нужно строиться наверху. И князь подарил всю эту гору к этому времени. И уже строили первый деревянный храм наверху. Вот так и родилась Киево-Печерская лавра.
Вскоре монахов постигла первая утрата. Не стало преподобного Антония. Он сам назвал день своей смерти и выкопал могилу для погребения. Собрал всю братию, простился и зашел в пещеру. За ним обрушился свод, и больше Антония никогда не видели. Преподобный завещал, чтобы к его мощам никто не прикасался, но были неоднократные попытки их раскопать, нарушая завет старца. Выходил огонь, ослеплял. Другой раз начали рыть, пошел сильный поток воды. Думали, пещеру залет, выбежали. Преподобный Феодосий продолжал свое служение. Братья увеличивалось, разрасталась и лавра. В народе об аскетизме Феодосия ходили легенды. Говорили, в Великий пост он на 40 дней затворялся в пещере, вход в которую засыпали землей. При этом старец брал с собой только немного хлеба. Если к нему приходил келлар и говорил, «Отче, благослови кого-то нарубить дров», я праздную. Шел, брал топор, начал рубить дрова. Когда пришло время и Феодосия отойти в мир иной, он заранее простился с братьями и завещал: «Телом ухожу от вас, а духом всегда буду с вами». Его похоронили в любимой пещерке. Однажды мощи спрятали, чтобы уберечь от нашествия монголо-татар, и до сих пор их местонахождение неизвестно. Впрочем, ни Антония, ни Феодосия в лавре никогда не считали мертвыми. Монахи говорят, у Бога все живы и обращаются к печерским преподобным в молитвах. Сложно представить, все это началось с небольшой пещеры на Печерских холмах. Дорогі телеглядачі, зараз ми всі є з вами свідками богослужіння, яке відбувається в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі з нагоди Дня Хрещення Київської Русі і тисячоліття успіння святого рівноапостольного князя Володимира. Особливості сьогоднішнього свята є те, що велика кількість людей з усієї України прибула до центрального монастиря нашої країни, до Успенської лаври, щоб вклонитися чудотворним іконам з різних регіонів нашої держави. І серед цих чудотворних ікон є надзвичайно шановані святині, які знають не лише в Україні, і далеко за її межами. Це чудотворний, дивний почаївський образ Пресвятої Богородиці. Це Зимненська стародавня ікона, це ікона Божої Матері, яка має назву Охтирська, вона знаходиться у Сумській області. Це покровителька Одеси, Касперівська ікона, це ікона Божої Матері, яка була привезена із Святогірської лаври, і таку назву вона і має, Божої Матері Святогірської. Це також новий образ, який лише цього року був прославлений церквою. І блаженніший митрополит Онуфрій відвідав місто Бердянськ навесні цього року для того, щоб вшанувати і прославити ікону, яка має назву Троєручиця Бердянська. Але серед усіх цих ікон є також і образ, який знаходиться завжди у Києві, в Свято-Веденському чоловічому монастирі. Це ікона Призрі на смирення. Отака дивна назва цієї ікони, яка навчає нас бути смиренними. От перед нами зараз ця ікона, їй вклоняються люди. Вона має надзвичайно цікаву історію. Взагалі-то історія ікони Призрі на смирення сягає 15 століття, але списки з цієї ікони, тобто копії цієї ікони, були відомі і пізніше. І ось одна з таких копій знаходилася у Свято-Веденському чоловічому монастирі в місті Києві. Вона повернулася в цей монастир у 1992 році, і наступний рік, тобто у 1993 році, від цієї ікони сталося диво. Скло, яке покривало ікону, але не торкалося її, трошки начебто помутніло. І коли почали розглядати, що відбулося, то всі побачили, що на склі з'явився нерукотворний відбиток контурів зображення Пречистої Діви Марії і її Божественного Сина. С тех пор много раз говорилось о том, чтобы исследовать это стекло. Проводились исследования,
ученые пришли к выводу, что они не могут объяснить происхождение этого отпечатка. Он не рукотворный, другими словами. И это чудесное отображение чудотворного образа на стекле находится вместе с самим первообразом в Веденском монастыре города Киева. А зараз перед нами Зимнинська ікона Божої Матері. Це давній образ, який пов'язаний іще з святим благовірним князем Володимиром. І ми пропонуємо вам подивитися сюжет, який розповість про історію Зимнинської ікони Божої Матері. По преданию, незадолго до принятия христианской веры князь Владимир ослеп. И лишь окунувшись в купель, будущий креститель Руси вновь стал зрячим. Рядом с купелью находился образ Божьей Матери. Перше чудо, яке пов'язане з цією іконою, воно зафіксоване тим, що він сам отримав зцілення, коли вийшов із купелі Святого Хрещення. І перше, що він побачив, це чудесне сяйво від цієї ікони, яке виходило. Через несколько лет после своего крещения великий Владимир основал мужской монастырь во Владимиро-Волынском княжестве возле села Зимнее и даровал новой обители ту самую чудотворную икону. Відносно до 18 століття, коли місцевий пан так з невірою підійшов до цієї ікони і навіть ніби якось так понівечив її. Після цього він також осліп. Але після того, як він розкаявся, він також від цієї ж самої ікони отримав зцілення. В 19 столітті Зимнинський монастир став женським. Монахині, як зеницю ока, берегли подарок великого князя. Поэтому во время Первой мировой войны чудотворную икону увезли в Житомирскую область. Сначала она хранилась у простых верующих, а потом была перевезена в Корецкий монастырь, поскольку Зимнинский был закрыт. Возрождаться он начал только в 90-х годах прошлого столетия. Чудотворную икону решили вернуть монастырю. 24 августа 95-го святыню принесли крестным ходом и вернули в Зимнее. Під час урочистої хресної ходи, яка традиційно звершувалася під час таких подій, і зцілилася також одна мешканка цього села від сліпоти. Не просто там було, знаєте, поганий зір або погано бачила, да? А взагалі була сліпа. І от вона, прийшовши на цю хресну ходу, вона зцілилася від сліпоти. Это событие сразу нарекли великим чудом. Но, как оказалось, в ту же ночь в Зимнинском монастыре произошло еще одно. Прочани, які були присутні на цій хресній ході, вони вночі побачили такий вогняний стовп, який був над головним храмом обителі Свято-Троїцького храмом, який піднімався до неба, і почули такий неземний пісний спів. Вони подумали, що служиться служба, але коли підійшли до храму, то ніякої служби там не було. Саме тому вони зрозуміли, що це пісний спів такого божественного неземного походження. Это ангели радовались тому, що чудотворна ікона вернулась в родну обитель. Ми щойно з вами подивилися сюжет про одну з восьми чудотворних ікон, які сьогодні перебувають у Києво-Печерській лаврі. Це Зимнинський образ Пресвятої Богородиці. І ця ікона безпосередньо пов'язана із життям святого князя Володимира. Для нас це дуже важливо відчувати через цей образ зв'язок із святим князем. Ми зараз з вами знаходимося всередині Успенського собору Києво-Печерської лаври, бо служіння очолює предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. В храмі надзвичайно багато людей, і храм не може вмістити всіх вірян, які прийшли сьогодні на богослужіння, а разом із предстоятелем моляться єпископат, священство і багато-багато вірян. Сьогодні завітали до Києво-Печерської лаври і гості з інших країн, із помісних церков, які традиційно на свято князя Володимира прибувають до Києво-Печерської лаври. И сегодня на торжественном богослужении присутствуют гости из поместных православных церквей болгарской, митрополит Лавчанский Гавриил, из православной церкви чешских земель и Словакии, архиепископ Беромский Иоаким, из польской православной церкви архиепископ Люблинский и Холмский Авель, и из румынской православной церкви митрополит Клужский Андрей.
Зараз співається тропар святому благовірному князю Володимиру. Став подібним до купця, котрий шукає гарного бісеру. Славний і могутній Володимире, співає хор. В цьому тропарі, тобто піснеспіві, який прославляє свято, прославляє святого цього дня, розповідається про порівняння князя Володимира із євангельським купцем, про якого Господь розповів у притчі, який, знайшовши добрий бісер, тобто добру перлину, продає все для того, щоб купити поле, на якому знаходиться ця перлина. І так і святий благовірний князь Володимир у своєму житті повністю змінився після святого хрещення, відкинув усе гріховне, що заважало йому єднатися з Христом, і прийнявши Христа в своє серце сам, він зробив і свою державу, князівство своє таким, яке прийняло благодать Святого Духа через води хрещення і просвітилося світлом істинної віри. Сравнення це вполне понятно. Для Київської Русі християнська віра стала настоящим приобретенним сокровищем, ради которого русичи во главе с князем Владимиром отказались от языческих суеверий. Также в церковных песнопениях и в тропаре князю Владимиру он сравнивается с апостолом Павлом. Его так и называют тропарь вторым Павлом, который избавился от слепоты душевной и телесной в крещальной купели. И правда, этот факт роднит святого князя и первоверховного апостола. Они оба накануне своего обращения ко Христу потеряли зрение, а сразу после крещения исцелились, и это символ не только телесного, но и духовного прозрения. И також їх єднає те, що до свого навернення до Христа і апостол Павло, якого раніше до хрещення звали Савл, і князь Володимир, вони були лютими гонителями християнства. І Господь покликав їх до себе, Господь просвітив їхнє серце. І ця зміна дивовижна засвідчується тим, що ці люті вороги християнства і гонителі християн після хрещення стали абсолютно іншими людьми. Святий князь Володимир про свою зміну сказав дуже яскравими словами: «Раніше я був звір, а тепер став людиною». Ось ця відстань від звіря до людини і є тою дорогою, яку пройшов князь Володимир через купель святого хрещення. Зараз перед нами вівтар Успенського собору, і священники співають піснеспів на честь усіх святих, які просяяли у київській землі. Тому що свято хрещення Русі, пам'ять святого князя Володимира, співпадає ще з одним важливим для нас святом – собором усіх київських святих. Тобто всіх святих, які від дня хрещення Русі і до нинішніх, до новітніх часів просяяли на київських землях. От зараз якраз духовенство у вівтарі співає про славу всім київським святим. Песнопения, которые совершаются в храме, слышно далеко за его пределами. Слышат его все верующие, находящиеся на площади. А благодаря прямой трансляции слышит и вся Украина, и за ее пределами даже. Зараз архієрей виголошує возглас, у якому прославляє Бога нашого. Він каже: «Яко свят єси, Боже наш, і тобі славу воссилаєм». Слова, которые произнес диакон: «Господи, спаси благочестивые и услышанные», когда-то вошли в практику богослужения Древней Церкви в Византии и произносились в честь императора, который присутствовал на богослужении. Впоследствии продолжением, логическим продолжением этой фразы станет то, что происходит сейчас. Мы молимся о всех православных христианах, которые сохраняют православную веру, присутствуя в этом конкретном храме и во всех храмах
православних на всій землі. Зараз розпочинається Трисвята пісня. Сьогодні особливість богослужіння в тому, що замість Трисвятої пісні «Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас» перед читанням апостолів співається піснеспів, який зазвичай співають у день хрещення, богоявлення або під час звершення таїнства хрещення. «Єліци во Христа хрестістися, во Христа облікостися, алілуя». Це гімн ранньої церкви, церкви перших віків. У цьому гімні закликаються ті, хто готується до хрещення, прийти до Христа і зодягнутися у Христа, тобто жити Христом. Так, як навчає нас апостол Павло, який каже, що для нього жити є Христос, і вмерти за Христа – це є надбання. Зараз так. Почуємо слова, які скаже нам блаженніший митрополит Онуфрій. І посійте виноград цей, дую тверді, його же насаді, дісниця твоя. Итак, это первое благословение, которое возглашает предстоятель церкви, вышед к народу, нам вон, и он призывает Бога, просит Бога, чтобы он благословил виноград сей, то есть всех христиан, которые находятся в храме, как они как образ виноградника, который насадил сам Господь. Благослови, Господи, этот виноградник, который посадила Твоя правая рука, десница Твоя. Это первое благословение церковному народу, возглашаемое архиереем, который возглавляет службу. Сьогодні це благословення, яке подає нам блаженніший митрополит Онуфрій, воно простягається не лише на тих, хто стоїть у храмі, а й на тих людей, які не змогли потрапити до храму через велику кількість вірян, що прийшли до Києво-Печерської лаври. Це благословення подається і всім нам, дорогі телеглядачі. Ми сприймаємо як милість Божу можливість сьогодні завдяки прямій трансляції прийняти участь у богослужінні, яке присвячене тисячоліттю успіння святого князя Володимира. Бачимо велике море людей. Вчора, за підрахунками, було понад 30 тисяч вірян, які йшли хресною ходою від Володимирської гірки до святої Успенської Києво-Печерської лаври. Сьогодні, не дивлячись на те, що йде дощ і погода трошки заважає, але ми бачимо, що люди все рівно йдуть до лаври. Діакон виніс для чтения книгу «Апостол». Так называется богослужебная книга, содержащая в себе послания, соборные послания и деяния святых апостолов. Этой книгой, в этой книге содержится чтение богослужебное, она разделена на специальные отрывки, которые в продолжении всего года читают во время богослужения. Предстоятель церкви преподав усім мир. Мир всім – це слова, які сказав Христос відразу після свого воскресіння. А зараз протодіакон читає прокімен. Це слова, які передають читання апостола, і вони є уривком із святого письма Старого Завіту, які стали пророчими для новозавітних подій. «Вознісох ізбранного от людей моїх». Дуже влучними ці слова старозавітніх псалмів є для сьогоднішньої події, тому що князь Володимир став насправді піднесеним від всього руського народу і став сяйвом, як
русичі називали його ще за життя красним сонечком. Пойте Богу нашому, пойте! Протодіакон закликає всіх людей співати Богу пісню нову. І сьогодні хор від імені вірян співає цю пісню, але люди, які зібралися в храмі, вони в серці своєму молитвою звершують божественний піснеспів. На кожний день года церковний устав, тобто предписання, як слідує совершати богослуження, предлагает свой отрывок из священного текста, содержание которого соответствует празднуемому событию. Сегодня церковь чтит святого равноапостольного князя Владимира, поэтому прозвучит отрывок из послания апостола Павла к Галатам. В нем такие слова, очень важные для понимания сути праздника. Евангелие, которое я благовестил, пишет апостол Павел к Галатам, не есть человеческое. Я принял его и научился не от человека, а через откровение Иисуса Христа. Это главный лейтмотив сегодняшнего отрывка из послания к Галатам. И апостол Павел и князь Владимир, мы уже подчеркивали это, и это подчеркивает в первую очередь тропарь к святому князю Владимиру, они очень похожи и ревностным характером проповеди, и даже внешними обстоятельствами своего обращения ко Христу. Поэтому слова апостола как бы звучат от имени самого, самого святого равноапостольного князя Владимира. Не приложився плоті і крові, і в житах в Єрусалим. Послухаємо уважно читання святого письма. А перед цим читанням архідіакон звершує кадіння храму, і фіміам, який підноситься від землі до неба, є символом молитви, яку кожен вірянин, який наповнює храм, підносить від свого серця у пренебесний жертвенник. Бог, избравший меня от утробы матери моей, продолжает апостол Павел в своем послании, и призвавший благодатью своею, благоволил открыть во мне Сына Своего, чтобы я благовестил Его язычникам. Вот эти слова апостола Павла, которые мы сейчас слышали, вполне, в полной мере можно отнести к самому князю Владимиру. И недаром за его просветительскую миссию церковь чтит князя как равноапостольного, то есть того, кто потрудился для просвещения людей, подобно самим апостолам. А в давніх літописах і преподобний Нестор літописець, і інші наші предки порівнювали апостола, порівнювали рівноапостольного князя Володимира з апостолом Павлом і називали його другим Павлом. От зараз співається ангельська пісня «Алілуя, алілуя, алілуя». Цією піснею всі вірні готуються до слухання святого Євангелія. В день пам'яті святого равноапостольного князя ми услышим отрывок із Євангелія от Іоанна, в котором Господь сравнивает свое собственное служение и служение своих последователей с деятельностью пастыря. И этот отрывок, точно так же, как и отрывок из послания к Галатам апостола Павла, также аллегорически можно относить к самому равноапостольному князю Владимиру, который как глава, как великий князь своей державы, по сути, был пастырем для народа, который призвал с собой к просвещению во Христе. Огромное количество людей не вмещает собор, который сам полон, и в несколько раз больше людей находится за его пределами. Зараз возглас і благословіння на читання
Святого Євангелія подає архієпископ Люблинський і Холмський Авель, представник Польської православної церкви, який бере участь у сьогоднішньому богослужінні. Ми знову чуємо побажання миру всім. Він скаже «вонмєм», тобто «будьмо уважні». Давайте послухаємо цей уривок Святого Письма. Чем к нему иудеям, аминь, аминь, глаголю вам, не входя и дверни во двор овчий, но прилазя и нуде то и дать, если разбойник, а входя и дверни пастыри есть овцам, всему дверник отверзает, и овцы глаз его слышат, и своє овці глашає по імені і дзвонить. Так діакон читає слова євангеліста, который ссылается на сам первоисточник Евангелия, Благой Вести, на Иисуса Христа. «Истинно, истинно говорю вам, — говорит Господь Иисус Христос, — кто входит в овечий двор не дверью, тот вор и разбойник, а кто входит в дверь, тот пастырь овец. Ему привратник открывает, и овцы голос его слышат. Он зовет своих овец по имени и выводит их. И когда выведет своих овец, идет перед ними, а овцы идут за ним, потому что знают его голос. За чужим же не идут, а бегут от него, ибо не знают чужого голоса». Эту притчу сказал им Иисус, но они не поняли, о чем Он говорил им. Итак, опять Иисус сказал им: «Истинно, истинно говорю вам, что я дверь овцам. Все, сколько их приходило предо мною, есть воры и разбойники, но овцы не послушали их. Я есть дверь. Кто через меня войдет, тот спасется, и войдет, и выйдет, и пажить обретет». Тими дверима, які ведуть людину до Царства Небесного, є Христос. І саме рівноапостольний князь Володимир указав на сяйво для світла Христа Спасителя, не лише сам прийняв Христа у своє серце і увійшов у Царство Небесне, але і указав дорогу до спасіння всьому руському народу. Зараз предстоятель Української Православної Церкви благословив всіх вірян, які зібралися у великій кількості до храму, і виголосить проповідь з нагоди сьогоднішнього свята, яку я запрошую всіх вас послухати. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, День пам'яті нашого Хрестителя, рівноапостольного, святого великого князя Володимира. Сьогодні сповнюється 1000 років з дня його блаженної кончини. Святий князь Володимир написав світлу сторінку в нашій історії. Будучи людиною сильною, розумною, но народившись в язичестві, він шукав правильного шляху в житті. Він шукав правильного Бога. Це продовжувалося не один день і не один рік.
він випитував, узнавав, які віри існують, і посилав людей, щоб іспитати віру, тобто оприділити, чи вона добра, чи вона не добра. І посланці, які були послані в Константинополь, столиця тогдашньої Візантійської імперії, коли повернулися звідти, вони сказали, що ми не знаємо, чи ми були на землі, чи ми були на небі. Так там все було красиво, так було торжественно, і так для нас було приємно. Інші посланці, які прибули з Риму, від мусульман, вони не могли цього сказати. І святий князь Володимир, будучи движим і Духом Святим, вибрав святу православну віру. Він сам хрестився, прийнявши образ християнина, послідовника Христа. І як керівник, як глава великої держави, він попіклувався про те, щоб всіх своїх підлеглих привести до Христа. І було велике хрещення Русі. Дніпро – це була та купель, в якій наші предки відродилися для вічного життя. І почалася нова сторінка в історії нашої землі і нашої держави. Тоді Київська Русь обіймала собою і нинішню Україну, і Білорусію, і більшу частину Росії. Але племена, які населяли цю територію, вони ворогували один проти одного. Вони воювали один з одним. І коли святий князь Володимир приніс закон євангельський і вписав його не тільки на скрижалі свого серця, але і на скрижалях державного закону, тоді люди почали жити по цьому закону. Це стало правилом життя не тільки великого князя, а кожного громадянина його держави. І через це зробилося неможливе. Об'єдналися ті, які ворогували віками один проти одного. Примирилися ті, які не мали миру між собою довгий час. І стала велика, єдина держава, яка мала столицю в Києві, а називалася Русь. На протязі всієї історії наш народ зберігав цей закон, правило життя посвященним законам, які викладені нам в книзі Святого Євангелія. І з допомогою цієї духовної мудрості люди повчалися, як виходити з самих критичних положень і самих трудних обставин в житті. І ми, дорогі браті і сестри, являємося продовжувачами тих традицій і тих порядків життя, які встановив святий рівноапостоль князь Володимир. І сьогодні, в цей день, кожна людина повинна себе виміряти з постаттю святого князя Володимира. Чи ми, кожен з нас, так живе, як заповідував святий князь Володимир, як він нас навчав, і як він сам жив. Він перемінився полярним образом. Він був жорстокий, властолюбивий правитель,
а став красним сонечком. Красним – це не червоним, а красивим. І чи ми являємося послідовниками свого Хрестителя і свого Просвітителя? Напевно, кожен з нас, якщо він об'єктивно себе порівняє з постаттю святого князя Володимира, то знайде в собі немало такого, що не відповідає тому образу, який ми маємо мати в собі. Але сьогодні для кожної людини є відкрита свята книжка Євангелія. І ми можемо звідти поучитися, як треба поступати в своєму житті, чим треба керуватися. Тому що святі закони ведуть до святості, а якщо закон гріховний, він веде людину до порока і до гріха. А кінець гріха – це є страждання, муки. Кінець святості – це є блаженство, вічне блаженство життя з Богом. Нехай Господь молитвами святого князя Володимира дасть нам добрий розум, щоб ми жили так, як він жив, як він навчав своїх людей жити. Нехай Господь молитвами святого князя Володимира примирить тих, хто ворогує один з одним, і пішле мир, благословенний мир на нашу українську землю. Щоб перестали люди умирати, щоб ми обняли один одного любов'ю Христовою, щоб ми у Христі простили один одному провини, які хтось колись має, бо мав проти другого. Нехай молитвами святого князя Володимира Господь благословить нашу землю, нашу українську державу і весь її народ. Амінь. Сам всі от всія душі, от всього помышлення, а вже горцем. Щойно ми з вами чули проповідь, яку виголосив предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. Він закликав усіх нас наслідувати прикладу святого князя Володимира, який став після хрещення символом любові і милосердя. І ця любов і милосердя – це те, що так необхідно сьогодні всій нашій державі. І ми віримо, що молитва до святого князя принесе мир на українську землю. А зараз ми з вами продовжуємо трансляцію з Успенського собору Святої Києво-Печерської лаври. Сьогодні дуже багато людей прийшли до храму, і не всі з них могли навіть потрапити всередину Успенського собору. Ми бачимо, що вся площа перед собором всіяна людьми, це море людей. Не дивлячись на погоду, все рівно люди завжди на свято князя Володимира приходять до Києво-Печерської лаври. Зараз архідіакон звершує єктинію, тобто таке особливе моління, у якому закликає усіх вірних молитися до Бога і просити все необхідне для тимчасового земного життя і для життя вічного. Він закликає усіх помолитися Господу, Вседержителю, щоби Він почув нас і помилував. Щоб Господь помилував нас по великій своїй милості, і щоб Він нас почув і помилував. І ще архідіакон молиться за весь єпископат, за священство, за духівників наших. І сьогодні звершує божественну літургію предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. І окрім
єпископів, які приїхали з усіх єпархій Української православної церкви богослужінні, також приймають участь і гості з помісних церков, зокрема із Румунської православної церкви. Митрополит Клужський Андрій приймає участь у богослужінні, із Польської православної церкви присутні на богослужінні архієпископ Люблинський і Холмський Авель, із православної церкви чеських земель і Словаччини прибув архієпископ Веровунський Йоаким, і із Болгарської православної церкви прибув митрополит Ловчанський Гавриїл. Это православные иерархи из поместных церквей, которые не только территориально близки к Украине, но и находятся с нами в одном культурном, церковно-культурном поле. Мы все объединены не только единой православной верой, но и общей православной историей наших земель. Из Болгарии, например, в Болгарии трудились ученики святых равноапостольных братьев Кирилла и Мефодия. Первые книги, переводы церковных текстов на славянский язык, русская церковь, находящаяся, новоучрежденная, находящаяся на территории Великого княжества равноапостольного Владимира, первые эти книги получили из болгарской церкви. На территории чешских земель и Словакии проповедовали сами Кирилл и Мефодий, их знаменитая Моравская миссия по началу славянской христианизации народов, населявших эту землю, положила также и начало переводам богослужебных книг, священного писания в первую очередь на славянский язык. Румынская церковь, близкая к нам, территориально это церковь, с которой, которая очень долгое время пользовалась кириллическим алфавитом, созданным святыми Кириллом и Мефодием. А польская церковь до относительно недавнего времени была единой с нами поместной церковью и входила некогда в территория нынешней польской церкви, входила некогда частично в Киевскую митрополию, историческую древнюю митрополию, учрежденную уже при святом равноапостольном князе Владимире. Саме зараз архідіакон виголошує прохання, у яких благає Господа про мир і про зцілення всіх тих людей, які зазнали ран і страждань під час війни на сході України. Ми бачимо, що люди підходять іще до Успенського собору, не дивлячись на дощ. Багато людей під'їжджає до храму, тому що кожен рік свято князя Володимира і День хрещення Русі стає центральним святом для всіх киян і для всіх жителів нашої держави. Якраз ліворуч від вівтаря ікона князя Володимира. Также к празднованию святого князя в Киеве с Владимирской горки крестным ходом несли мощи святого князя Владимира. Зараз блаженнейший митрополит Онуфрій виголосить молитву за мир в Україні. Цю молитву щодня звершують у кожному храмі Української православної церкви. Послухаємо цю молитву. Чистил обидевших, примит по длинному мучить по исповеднику.
страданиями своими, спасительной верой для нас сохранивших, прими прошение всех святых церкви Твоя, трудами своими жизни наших святейших, наипаче прими, молитвенные покровы, святые Матери Твоя, благодетельницы нашей Богородицы, Преснодевы Марии, и огни последние предстательства, люди требуют от избавления пишет, а всякие враги между собой брани, услышим и Боже, Спасителю наш, и милости, милости будем владыков, во всем страдающим применением, и оставим от долги наши, научай нас оставлять обиду должником нашим, и преклони гнев на милость Твою, усмиряя всякие кремоливые нестроения, державе наши, и подписи, еди благите, и человеку любите Бог наш, и Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, и не прежде во веку. Щойно ви чули молитву про мир в Україні, яку виголосив блаженніший митрополит Онуфрій. Кожного дня в кожному храмі і монастирі Української православної церкви за богослужінням підноситься ця молитва. У цій молитві, як ви всі чули, є особливе прохання до князя Володимира, який є взірцем для кожного християнина, а особливо для кожного правителя, для можновладця. В цій молитві ми прикликаємо і заступництво святих дітей князя Володимира, благовірних князів, страстотерпців Бориса і Гліба, навчаючих справжньому братолюбству. В цій молитві ми закликаємо всіх святих, які були на нашій землі, щоб і вони своїм покровом не позбавили нас милості Божої. І в цій молитві, звичайно, ми прикликаємо молитовний покров Пресвятої Богородиці, щоб вона, як завжди, не полишала нас своїм заступництвом і дарувала все необхідне для того, щоб в українській державі був мир і спокій. Хотілося б відмітити, що в цьому році також відмічалось тисячоліття з дня блаженной кончины святых детей князя Владимира, Бориса и Глеба, защиту которых, помощь которых мы также призываем во время молитвы о мире в Украине. И вот в этой молитве есть слова как раз о святых Борисе и Глебе, что «Прими, Господи, их заступление, научивших не поднимать руку на брата своего». Это первые были плоды принятие христианской веры всем сердцем. Братья предпочли погибнуть лично, сами. Один был убит на 9-й день после смерти князя Владимира, а другой на 40-й день после смерти их отца. И они своим личным примером, это один из лучших плодов принятия Христа всем сердцем, как самим князем Владимиром, так и его детьми. И пример для грядущих поколений. Это особенно актуально в наши дни. Зараз диякон продовжує єктинії, і цими єктиніями завершується та частина богослужіння, яка називається «Літургія оглашених», і через кілька секунд розпочнеться новий період, нова частина літургії, літургія вірних, яка буде починатися із співу херовимської пісні. І зараз в кінці цієї єктинії, яку ви зараз чуєте, священник або архієрей прославить Бога, тому що ми завжди збережені Твоєю силою, і Тобі славу підносимо Отцю і Сину і Святому Духу нині і повсякчас і на віки вічні. Відповідає «Амінь», тобто «Нехай буде так». Перед початком літургії вірних, херовімської пісні, блаженніший митрополит Онуфрій звершує чин омовення вуст і рук. І це символ
того, что, приступая к самому важному моменту богослужения, совершающий его предстоятель, архиерей, совершает его с чистым сердцем. Уста его будут прославлять только Бога, и уши его открыты для слышания его Евангелия, его слов. И хор поет так называемую херувимскую песнь. Она называется так по первым словам: «Иже херувимы тайнообразующе», то есть таинственно изображая собою самих херувимов. Отложим всякие житейские заботы, чтобы прославить Бога и Царя Славы. Во время херувимской песни совершается важный момент божественной литургии. Святые дары, хлеб и вино, приготовленные для совершения таинства Евхаристии, то есть таинства причастия, будут перенесены с жертвенника, где они сейчас находятся, там, где их готовили для совершения богослужения, они будут перенесены на престол. Щоб звершувати поминання всіх живих і мертвих. Під час цього поминання Блаженніший згадує всіх єпископів, священників, православних ієрархів, а також всіх мирян, і не лише тих мирян, які зібралися сьогодні в храмі, але й всю паству Української православної церкви. От кожен православний християнин, який приходить до храму, має зазвичай писати поминальні записки, в яких просить священників згадати у молитвах своїх близьких за здоров'я і за упокій. І от під час божественної літургії прочитуються молитви за тих, які за тих людей, про яких згадано у поминальних записках. І особливо архієрей читає ці поминання під час святої херувимської пісні. Тому всі люди, які зібралися у храмі, під час херувимського співу мають також звершувати у серці молитву за своїх ближніх, за тих, хто живий, хто потребує нашої допомоги, наших молитв, а також і за тих, хто вже відійшов у Царство Небесне, у вічність, молитися і за їх спокій. Зараз ми бачимо, звершується кадіння храму, оцей фіміам, благовонний дим, він нагадує ті хмари, у яких перебувають сили небесні, оточуючи божественний престол. Thank you.
Вернёвская песнь призывает всех верующих, находящихся в храме, отложить любые заботы и посторонние мысли и молиться о своих ближних, живых и усопших, а также вознестись умом и сердцем к крестным страданиям Христа Спасителя. Когда-то Он по улицам Древнего Иерусалима пронес свой крест на Голгофу, где был распят, и Святой Престол, на который через минуту поставят чашу, в которой находится вино, и дискос, на котором стоит просфора, хлеб для совершения таинства Евхаристии. Вот с этого момента престол становится символом Голгофы и креста Господня. И святые дары, которые вынесут из алтаря для того, чтобы перенести на Святой Престол, будут также напоминать о традиции, которая была распространена в Древнем Риме, когда победившего вносили в город торжественно на щите. И херувимская песнь, которая сейчас звучит, относит нас к этой традиции и говорит, что чтобы мы отложили все заботы, все наши мысли для того, чтобы именно так перенесением хлеба, который станет телом самого Христа Спасителя распятого, прославили Его, который через эту свою крестную смерть победил древнего врага и саму смерть и стал победителем, царем мира. Саме зараз розпочався великий вхід, який символізує хід Спасителя на страждання. Совершающий литургию предстоятель Украинской Православной Церкви Блаженнейший митрополит Ануфрий примет дискос из рук диакона и молитвенно помянет предстоятелей поместных православных церквей, священноначалия Украинской Церкви, архиереев, руководителей нашего государства и всех верующих. Господь Бог во Царстве и Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Це поминання, яке буде звершувати блаженніший митрополит Онуфрій, буде означати, що жертва Богу, яка приноситься під час божественної літургії, приноситься про спасіння всіх, кого поминають під час цього богослужіння, в тому числі і тих, хто сьогодні, можливо, і не присутній у храмі. Митрополит Клузького, Маромурського і Сіласького, і господина високопресвященіша Гавриїла, митрополита Ловчанського, і господина високопресвященіша Авеля, владика згадує предстоятелів, а потім гостей з іноземних помісних церков, які приймають участь у богослужінні. І господина високопресвященіша Агафандила, митрополита Одеського і Ізмаїльського, і господина високопресвященіша Марка, митрополита Хуського і Виноградовського, і господина високопресвященіша Феодора, митрополита Кам'янець-Подільського і Городоцького, і господина нашого високопресвященішого Павла, митрополита Вишгородського і Чернобильського, і господина високопресвященішого Митрофана, митрополита Луганського і Олчевського, і господина високопресвященішого Антонія, митрополита Бориспільського і Бровоставого. Це перерахування всіх архієреїв, які приймають участь у сьогоднішньому богослужінні, дуже символічне, і воно підкреслює єдність на
нашої Української Православної Церкви, єдність нашої держави, тому що представники всіх регіонів України сьогодні зібралися тут, біля престолу Божого. Вони всі єдині, вони разом моляться про мир в Україні. Це і архієреї із західної частини України, із Волині, із Закарпаття, це архієреї із Одеської області. Сьогодні присутні архієреї із Луганської області, з Донецької області. Є архієреї, які представляють Кримські єпархії, вони також сьогодні приймають участь у цьому богослужінні. І понад 80 архієреїв сьогодні у вівтарі молиться за тих людей, які зібралися у храмі, і за весь український народ. І поминає сослужащим йому архієреїв блаженніший митрополит, следует древней традиции, о которой, вероятно, стоит сказать особо, это об роли, которую епископы имеют в православной церкви. Согласно церковным канонам, епископ является начальником своей церковной области и символизирует самого Христа, главу всей церкви. В традиции греческих православных церквей до сих пор архиереев называют ангелами церкви в пределах их митрополий. А святитель Игнатий Богоносец, один из древнейших святых отцов, так сказал о роли епископа: где будет епископ, там должен быть и народ, где, как, подобно тому, как где Иисус Христос, там и церковь. В связи с этим, во время богослужения, епископ занимает такое же центральное место, как и Христос посреди своих учеников. По сути, в церковной православной, богослужебной и догматической традиции все богослужения и особенно божественная литургия совершаются от имени епископа, возглавляющего эту церковную область. И когда пришло время и сложилась ситуация, что епископы уже лично не могли возглавлять каждое богослужение в связи с большим количеством религиозных общин, они это право делегировали священникам. Но священник совершает богослужение, обязательно поминая молитвенно своего епископа, который поставил его и дал ему право совершать это богослужение. Епископ посвящает священников и диаконов для своей епархии, епископ освящает храмы, и незримым образом единства православной церкви является святое мира, которое епископ раздает духовенству, священникам для совершения таинства крещения. А святое мира в традиции православных церквей освящается только сонмом архиереев во главе с предстоятелем церкви. И это незримый образ единства православных христиан в святом крещении и в таинстве миропомазания. Епископа Дніпродзержинського і Царичаського, і господина Пресвященства. Це поминання в день князя Володимира довше, ніж звичайне, тому що дуже багато архієреїв і священників приймають участь у богослужінні. Дніпродзержинського і господина Пресвященства Нікодима, єпископа Сєвєродонецького і Старобельського, і господина Пресвященства Філарета, єпископа Новокаховського і Генічеського, і господина Пресвященства Николая. Также поминовение архиерея священниками свидетельствует о том во время богослужения, что это конкретное совершение таинств является благодатным, является каноническим, легитимным, выражаясь современным языком. В свою очередь епископ обязательно поминает своего предстоятеля,
о которой, в свою очередь, поминает обязательно всех остальных православных патриархов, архиепископов и митрополитов, предстоятелей поместных церквей. И это молитвенный образ единства православной церкви во Христе, которое может иметь различное административное устройство в зависимости от необходимости различных регионов, но имеет единство во Христе через молитву и Евхаристию. А зараз буде поминання самого блаженнішого митрополита Онуфрія, і це поминання зробить митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел, один із найстаріших ієрархів Української Православної Церкви. Блаженнішого митрополита Київського і всія України, і Свято-Успенський Києво-Печерський лаври, священна архімандрита, да поминет Господь Бог во царстве своем, всегда, ныне и присно, и во веки веку. Преосвященные митрополиты, архієпископи і єпископи православні. Всього в Українській Православній Церкві понад 80 архієреїв, які опікуються парафіями в межах України, української держави. Сьогодні Українська Православна Церква є найбільшою релігійною спільнотою України. Вона налічує майже 13 тисяч парафій у всіх регіонах нашої держави. Кожен архієрей має свою юрисдикцію, свою канонічну територію. Іноді архієрей керує парафіями у межах територіальної області, але зазвичай в одній області є кілька парафій, тому що кілька єпархій, тому що один архієрей опікується такою кількістю єпархій, яку він може відвідати протягом року. Ну, зазвичай в єпархії є 200-300 парафій, іноді більше. Є єпархії, в яких 500 парафій. В таких єпархіях є не лише правлячий архієрей, але і вікарії, тобто ті єпископи, які допомагають правлячому архієрею звершувати своє служіння. І от, як в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, так і на площі перед Успенським собором собрались віруючі із всіх цих єпархій України. Ми бачимо, що вони навіть не всі змогли потрапити до собору, і на вулиці моляться разом із усіма іншими вірними, а ми маємо можливість прийняти участь у богослужінні завдяки прямій трансляції телеканалу «Інтер». Вчора була пряма трансляція, яка зробила нас учасниками урочистої хресної ходи із Володимирської гірки до Києво-Печерської лаври. Під час хресної ходи були пронесені 8 чудотворних ікон, які прибули з усіх регіонів України. І в цій хресній ході прийняло участь понад 30 тисяч учасників. Сьогодні ці ікони на вулиці перед Успенським собором, і люди йдуть, і йдуть, постійно черга. І ця черга була навіть цілу ніч. Тобто, хто був уночі в Києво-Печерській лаврі, то теж мусив простояти досить тривалий час у черзі для того, щоб вклонитися чудотворним іконам і помолитися Божій Матері. Без преувеличения можно сказать, что сейчас в Киево-Печерской лавре через своих представителей людей и через свои святыни, чудотворные иконы Пресвятой Богородицы, разделяют вся эту молитву, разделяет вся Украина. Зараз осіняє благословінням народ, який зібрався у храмі, митрополит Клужський Андрій, представник Румунської православної церкви. Блаженніший митрополит Онуфрій до свого обрання на предстоятельський престол тривалий час, майже 23 роки, був митрополитом Чернівецьким і Буковинським, тобто очолював Чернівецьку кафедру, яка межує із Румунською православною церквою. Владика Онуфрій добре знає румунську мову, англійську мову, грецьку мову, і це дає можливість йому
мати дружні стосунки і спілкування з представниками помісних церков. Тому православні румуни мають тепле відношення до блаженнішого владики і завжди приймають участь у тих святах, урочистостях, які відзначає Українська православна церква. А сам блаженніший владика не раз бував у румунській православній церкві. Также на территории Буковинской епархии огромное количество приходов и верующих, где совершается богослужение на румынском языке и посещают которые румыны по происхождению. И вот сейчас просительная иктиния, которая возглашается как раз на румынском языке. На скілька сот парафій в Україні, які звершують богослужіння румунською мовою. І представник Румунської православної церкви сьогодні якраз звершує цю іктинію. Тобто особливе моління, у якому ми просимо Господа про дарування усіх спасительних благ, щоб наш Небесний Отець дав все необхідне для земного життя і для вічного спасіння, а особливо для прощення наших гріхів. Ця іктинія продовжується співом храму «Подай, Господи». Тобто ми просимо, Господи, подай все необхідне нам. І прощення гріхів, і необхідну погоду добру, мир мирові, і все те, чого благає наша душа. Ми чуємо, як хор відповідає на прохання диякона «Подай, Господи». Ти ж до Бога інцо сам решив, для Бога лише чи.